Усім привіт! Дитячий майданчик розширює коло друзів та ваші можливості прийняти участь в нашій програмі. Якщо у вас з якоїсь причини немає можливості запросити нас до себе, тоді ми запрошуємо вас до нашої студії. Як завжди, вам потрібно відправити лише повідомлення на електронну адресу, яку бачите на екрані. Місця всім вистачить. А наразі до нашої студії завітали вихованці любительського об'єднання народної творчості «Чарівниця». Я вам хочу представити Тимофійчик, Діана і Лізонька. Вони прийшли не самі, вони прийшли своїм керівником Людмилою Чайкою, а також заступником директора з культурно-масової діяльності Миколаївського міського палацу культури «Корабельний» Максимом Короваєм. Вітаю вас в нашій студії. Пане Максим, одразу до вас запитання. Взагалі, чому можуть навчитися діти в Палаці культури? Ви знаєте, діяльність нашого Палацу культури багатожанрова і різноманітна. Можна навчитися хореографії, можна навчитися вокальному мистецтву, можна навчитися театральному мистецтву, також оригінальному жанру, такому як цирк. Ну і, звісно, дуже велику увагу ми приділяємо саме розвитку народної творчості, саме декоративно-жутковому мистецтву. Ми вже були неодноразово у вас в Палаці культури, вже бачили циркове мистецтво, і з вокалістами знайомились, і з хореографами, і навіть з дружиною юних пожежників знайомились. Сьогодні у нас от колектив «Чарівниця», і хотілося б запитати вас, пані Людмило, як був заснований колектив? Ви спочатку були керівником цього колективу, чи він був раніше заснований? Він був раніше зроблений, цей колектив, в 2008 році, так? Так, у 2008 році, якщо трішки добавлю, да. У 2008 році при народному ансамблю «Вітовчани» був створений колектив народної творчості, який називався «Чарівниця». Але діяльність була направлена, власне, на розвиток народної творчості серед дорослих людей. А ось у 2015 році, коли прийшла у ансамбль «Вітовчани» пані Людмила, вона направила діяльність цього любительського об'єднання саме на дитячу творчість. І, власне, завдяки пані Людмилі зараз наш Палац культури наповнений галасом дітей. Так? А чому назва «Чарівниця»? Ну, «Чарівниця» – це волшебники. Волшебники, діти, вони тут необыкновенні, вони роблять своїми руками чудеса. А які чудеса? Що може створити дитина? Вот, казалось би, обична газета, да? Ми робимо такі трубочки, і з них потім плетемо кукли, робимо всевозможні зірочки на Новий рік. І дуже-дуже багато різних полезних речей, які можуть бути пригодні в биту. Вот. Ну, в основному я стараюсь обучати діток так, щоб вони могли робити з пользою. Щоб все, що зроблено руками, воно не просто стоялось на полочці і пилилось, а щоб можна було їм користуватися. Зрозуміло. Тимофійчику, а ти якось, що ти робиш взагалі і як ти користуєшся ним? Ми робимо корзинки і ми їм користуємося, якщо щось будемо продавати. А ти вже щось продавав? Ні. Ще не продавав, корзинки вже є. А вдома є якісь корзинки? Ми щось... Так. Розкажи, що ти зробив на Новий рік. Я зробив на Новий рік башмачок. Башмачок зробили, ёлочки вони зробили на Новий рік. І домик, і красивий домик. Такий домик вони сплели. А діти участвують в якихось конкурсах, чи мероприятиях? Да, да. Я стараюсь підтримувати це в тонусі, щоб вони завжди були на всевозможних конкурсах, на виставках. Я внедряю в нашому колективі не тільки рукоділля. Дітки і отримують ще вокальні знання. Ми пели на концерті, у нас вже був перший пробний, це на День Святого Миколая. Вони участвували вместе з світовчанами. Вот. Витовчані – це взрослий колектив. Це взрослий колектив, да, дуже популярний, хороший колектив. Там дуже такі хороші майстри. Я так розумію, всі діти участвують? Діти всі, да, діти всі. Ну, це маленький состав, не всі ж прийшли здесь на студію, нас гораздо більше. Вот. Ліза, тобі не страшно було участвувати зі всіми дітками? Дітками взрослими, взрослими, це ж взрослий вже уровень какой-то є. Ні, мені було не страшно, тому що я там всіх знаю, всі ко мені хорошо відносяться.
Чем ты занимаешься в этом коллективе? И вообще, как ты сюда попал? Я знаю, что это очень довольно-таки забавная история. Ну, у меня мама сама руководитель, и она сделала этот кружок, чтобы я занималась, развивалась. Мы тут делаем разные вещи. Выжигаем по дереву, плетем. Еще мы делаем картины и сдаем в музеи на выставке. Рисуем. Рисуете чем? Красками, что ли? Красками. Еще фломастерами и карандашами. Карандаши. Я знаю, что вот у нас Лиза еще, кроме этого всего, вышивает. Еще любит вышивать. Да, бисером. Как ты так решилась попробовать еще вышивать? Ну, меня это заинтересовало. Я выступаю и хотела себе сделать свою вышиванку. То есть вот эта вышиванка, которая на тебе, это ты сама сделала, да? Да. А ты вот ее сама делала или все-таки кто-то помогал? Я сама все делала. Сама все делала? Мама да. только ей показала, как нужно. Ну, понятное дело. И все остальное она сделала самостоятельно. Понятно. Дианочка, а ты где-то выступаешь или нет? Я нигде не выступала. А хотела бы где-то выступать? Не очень мне хотелось выступать. Кем ты мечтаешь, может, стать? Кем бы хотела быть? Я бы хотела быть парикмахером. А как ты думаешь, тебе пригодится то, что вот ты здесь обучаешь? Пригодится. Ну, возможно, потому что это же развиваешь моторику, да? Да. Ты какие-то поделки делала, может, в школу, еще где-то куда-то на выставке? Я делала работу на выставку в музей Верещагина. Я ее рисовала красками и... Я делала звездочки в школу на выставку. А как в школе реагировали? В школе реагировали все так, как будто как ты это сделала. И никто не верил, что это из бумаги, да. правда? А как ты вообще попала в этот коллектив? Я попала в этот коллектив первый раз, когда Людмила Викторовна пришла к нам в школу и делала объявление. И с первого же дня мы пошли на этот кружок. Угу. То есть вы набираете детей вот, с помощью да. того, что ходите? Да, это... я прямой контакт у меня. Я прихожу в школу, захожу в класс, показываю мне мастер-класс, показываю свои работы, и вот таким вот образом я предлагаю им ходить и заниматься в нашем кружочке. Якщо можна, я кілька слів добавлю. Справа в тому, що набор дітей у всі наші колективи, до речі, яких нараховується 26 у нашому Палаці культури, здійснюється під час Дня відкритих дверей. Це на початку вересня, коли розпочинається новий навчальний рік. Ми також, творчий колектив нашого Палацу культури, організовуємо, так би мовити, День відкритих дверей, де представляємо всі-всі свої колективи. І ось всі бажаючі, жителі міста, Корабельного району, зокрема, відвідують цей захід і потім знайомляться із діяльністю колективів, беруть контактні дані у керівників колективів і ось... для своїх дітей, потім батьки разом із дітьми вирішують, куди їм варто піти займатися, в той чи інший гурток. Угу. Тимофій, от говорили, що в цьому колективі і поють, а ти хотів би петь? Не зовсім. Чому? А вдруг понравилось би так, от прям душа відкрилась, розкрилась? А взагалі хоч раз би попробувати хотів? Вот я знаю, что до того, как прийти в этот кружок, ты пошел на рисование. Да. Почему? Мне просто сподобалось делать разные поделки в школе. Ага, в школе. А чему вы решили еще сюда приходить? Еще не вистачало часу? Хотела еще? А чем тебе привабив саме цей гурток? И чему ты так продолжаешь навчання? Я попросил маму знайти еще один кружок для... щоб робити підділки, і вона знайшла цей кружок у... На праздник. На праздник. На праздник вони були, день відкритих дверей, вони були з мамою, їх, взагалі їх двоє, і взагалі у мене, как бы, сім'я всі многодетні. В кожній сім'ї по троє діток.
Вот. И еще братик у него есть 7 лет, он тоже ходит. И у Дианочки есть сестричка, тоже 7 лет. Это самые маленькие участники, которые занимаются в нашем кружочке. И вот там на празднике они попробовали, прямо на улице, мастер-класс, им понравилось, и они пришли, и до сих пор ходят дети. А по поводу вокальных, значит, как они говорят, мы не сильно хотим петь, ну, это еще такое дело, что можно это и развить, желание. Так как они все равно ходят в этот ансамбль, литовчан, они все равно слышат, как люди поют, вот, и потихонечку я внедряю, даю им, пусть там на Масленицу, там они будут петь, там еще на какие-то праздники по одной песне, то есть это не будут у них сольные выступления, но постепенно-постепенно дети почувствуют, если им это понравится, они захотят, они пойдут дальше развивать эти способности, если нет, то тогда они станут там художниками или еще танцевать там, каждого какие то есть интересы. Да, абсолютно нет. То есть я им даю как можно больше вот этой вот духовной пищи и творческой, чтобы они могли себя там найти. Потому что она сейчас говорит, я не хочу петь, а через год она запоет и станет очень известной. А может, танцює? Или, да. Як или, прима балету. Да, поэтому это такое дело. Це може бути. У нас є невеликий фотофрагмент життя вашого колективу, і хотілося б зараз показати нашим глядачам, і щоб ви пригадали, як взагалі живе колектив «Чарівниця». Дивимось. Що вихованці об'єднання «Чарівниця» дуже активно приймають творчу участь у різних конкурсах, також вони живуть поза межами свого класу. От, пані Людмила, розкажіть, будь ласка, де ви буваєте з дітьми? Ми дуже багато буваємо. Ми ходимо в музеї, ми ходимо на концерти, посетили зоопарк з дітками, піцерії були. Ну, як вам взагалі? Нравиться в кружці? Так. Очень. Так. Сейчас мы ждем, пока закончится зима, чтобы можно было опять ходить в наши походы. Угу. Сейчас холодно. Лизочка, ты мне рассказывала поза межами камеры, что вы не просто ходили в зоопарк, правильно? Вам было дано какое-то завдание. Что это было за завдание? Так, мы дивились на разных тварин. Нам Людмила Викторовна сказала, напишите этих зверей. Напишіть или опишіть? Опишіть. На русском говори. Да, можно на русском языке, если тебе удобно. Напишите название всех животных, какие вы видели и какие вам больше всего понравились. А вы пытались потом эти животные сделать, может быть, в какой-то технике или нет? Пока нет, но мы будем делать. А кого бы ты хотела сделать? Я бы хотела сделать льва, потому что по гороскопу я лев.
Понятно. А вот я знаю, что ты, кроме того, что вот обычно делаешь для себя поделки, для кого-то, ты еще принимала участие в конкурсе. Что это был за конкурс? Расскажи, пожалуйста, вам. Да, я рисовала рисунок и сдавала выставочный зал на улице Соборной. Це був міський конкурс дитячого малюнку «Діти Миколаєва за мир» з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. І ось Ліза принимала участь. Да, взяла участь в цьому конкурсі і там отримала диплом лауреата першого ступеню. Ну, зрозуміло. А нам сьогодні щось покажете? Що будете робити нам щось? Пані Людмила, да, що да. будемо робити? Ми покажемо майстер-клас. Плести корзины мы не будем, это слишком нужно научиться этому хорошо. Мы покажем небольшой мастер-класс, как можно сделать вот такую звездочку. Вот. Для чего потребна такая зирочка? Такую зирочку можно ей украсить елочку на Новый год. Можно ее подарить в подарок. А если ее перевернуть вот таким вот образом, то сюда можно поставить свечечку и украсить новогодний стол. Зрозуміло. Да. Наскільки фантазії вистачить? Наскільки фантазії, да. Діти зараз покажуть. Пожалуйста, візьміть. А взагалі багато часу потрібно? Ні, не дуже багато. Давайте я спробую. Давайте. Ви не хочете спробувати? Ну, я боюся. Не треба нічого боятися. Раптом не вийде. Значить, у нас виходить ось така трубочка, да? Угу. Ми її скручуємо із газети. И, значит, сейчас покажу. Клеем его. Смотрите, вот мы берем газету целую и режем ее вот на такие вот полоски. Вот такой ширины. Угу. Такая вот полосочка. Можно взять еще рекламки ненужные в магазинах. Угу. Если, допустим, просмотрели вы рекламку, можете скрутить и сделать там такие вот палочки. Значит, чтобы сделать звездочку, значит, мы складываем вот эту трубочку на 5 одинаковых таких вот частей. Угу. Загибаем. Нет. Секундочку. Вот, смотрите. Берем кусочек маленький, раз, загнули. Потом другой. И вот так пошли. Давайте делайте до конца всю палочку. Ровненько, вы поняли, да, чтобы они были одинаковые. Ну, там где-то и краще выходит, ничего. Да. Ну, ноготочком вот так раз и заложили. Раз и заложили. А еще раптом больше взяла. Выдрезать? В общем-то, можно допускать небольшие погрешности, в этом ничего сложного, ну, страшного нет. Главное, что она сделалась. Вот у меня даже, видите, одна немножечко длиннее, ничего страшного. А теперь, если вы рисовали звездочку, да, не отрывая ручки от бумаги, вот это тот же самый принцип, сложить звездочку нам вот таким вот образом. Вот видите, вот выкладываем звездочку. Только... А якщо є зайві, куди мені дівати їх? Що? Якщо є зайві, мабуть, ви робіть краще, зробите, покажемо, як вийшло. То в мене щось таке хорошо, незрозуміле виходить. Нічого страшного. Так, ребята, як у вас? З першого разу навряд чи вийде. Потрібно а діло все в тому, що я вам хочу сказати. З першого разу навіть скрутити елементарну трубочку – це складно. Навіть взрослому чоловіку. На все потрібен опит і час. Тому мої діти, я ж говорю, щоб це все зробити, їм пришлось действительно потрудиться, потому что все сразу не дается, на все нужно время, и еще главное это терпение, чтобы это все сделать. Вот смотрите, а потом мы нарастили, чтобы сделать дальше процесс наш звездочки. Сейчас я начну, а вы продолжите. Потом берем, обхватываем. Чтобы закрепить, да? Да. И пошли по кругу всю звездочку. Вот так вот каждый вот этот уголочек мы обхватываем. Смотрите, видите? И у нас получается такое пока непонятное. Но зато в конечном результате будет очень все красиво. Сейчас я вам дам. Я сейчас немножко начну. И вы продолжите. Да, они у меня умнички, они у меня трудяги. И очень-очень они усидчивые такие дети. Так. Кольори також можна грати з ними, так? Значить, смотрите, цвіт можна зробити різним. Можна покрасити їх, можна скрутити ізначально в цвітовому цвіті. Це можна із цвітної навіть бумаги зробити. І вони будуть постійно якби різні.
А уже если, допустим, из газеты, то, естественно, хочется сделать красиво, потому что газета, она, как сами понимаете, не сильно красиво будет смотреться. Значит, мы их красим лаками, акриловые лаки, они безопасные, они безобидные, вот, и очень красиво потом получается. Все это можно будет увидеть на мастер-классе вживую. У нас будет праздник Масленица на Советской 25 числа, а 26 во Дворце культуры будем праздник у нас. И все желающие, кто захочет научиться плести, и вообще, кто захочет прийти к нам в кружочек, могут нас увидеть на Советской или возле Дворца культуры. И вообще нас очень легко найти. Мы во Дворце культуры постоянно. Пожалуйста, все желающие, приходите, занимайтесь, записывайтесь. Я с огромным удовольствием обучу всех этому мастерству. Это мастерство, ну, пожалуйста. Вот смотрите, Лен, ну, попробуйте. Вот смотрите. Вот, это не страшно. Вы берете, оно у вас не рассыпется. Раз, и зафиксировали за вот этот уголочек. Ну, давайте, пробуйте. Да-да-да. И это, так кожна, да? Да, совершенно. А, так, посмотрите, ну, правда, как оригинально. Найстрашніше почати, як да, я кажу. Да. А тут я кружу. Все так же самое, по кругу пошли, обхватили и положили. Замечательно. Вот у вас уже звездочка. А далі? Далі так же самое. Ага, да. Все по кругу пошли. Боже, це наука. Да. Во-первых, это успокаивает нервную систему. Сейчас я вам дам, вы нарастите. Успокаивает очень нервную систему. Так, вот, всі, розвиває, хто перенервував, розвиває моторику. Ходимо додому, починаємо крутити бумагу. Да. Я ще хожу в санаторій Південний, там дітські сердечники, і показують, ну, це плетення, я преподаю ще там. Вот. Но я не так часто туди приїжджаю, все-таки у мене теж багато часу уходить на інші питання. И детки, сердечники, они вот сначала так нервно, ой, не получится. А я придумала такую интересную технику для них, и они делают сердечки. Они делают свои сердечки, понимаете? И их это успокаивает, и достаточно хорошо получается. И что меня еще радует, то что детки приезжают туда с разных абсолютно сел, поселков, областей. И вот мои уже мастера, они уже, можно сказать, эти зернышки мои, они распространились по всей Украине. И в Киеве люди, детки, мастера тоже там делают. Мы списываемся в интернете, они даже спрашивают, а как сделать это, как это. Они советуются со мной, я им все это подсказываю. Вот, мы им пишем друг другу, звоним. Просто моя вот такая зирочка вышла. Да, видите, хорошо, у вас все вышло, а вы переживали. Ну, знаете. Да, ничего. Важко починати. Я втратила можливість переглянути, як ви розпочали, трошки відволіклася. Молодцы. А, молодцы, такі ви у мене. Сейчас там виходить вже, щось зробила вже? Да, да, от Ліза вже заканчує. Діаночка, тобі нужна допомога? От там дівчик прям як я. Нічого страшного, нічого. Це вони тут хвилюються, мабуть, немножечко. Так у них все хорошо виходить. А взагалі, коли до гурта приходять дівчатка і хлопчики, є різниця якась, відчуваєте? Чи коли як? В смысле разница? В тому, чому? Як сприймають матеріал, може, як хто швидше, дівчатка може швидше розуміють, як робити, чи навпаки? Ні, ви знаєте, я вам що хочу сказати, мабуть, вряд ли. Вони нормально всі реагують, і просто єдине, що у деяких може бути не зовсім бути терпіння, как бы, но ніхто не бросає. Їм настільки цікаво, ага, от вона зробила паличку, а второй человек смотрит, говорит, как это, я не могу, что ли? Я тоже могу. Начинает делать. И вот пока они не сделают, не добьются. Да, изначально трубочки были толстенькие, там, не совсем ровненькие, не совсем удачные. Вот. Но потом со временем ручка набивалась, и у деток все замечательно походит. Главное, хотите и стараться. Пане, да, Максим, главное желание совершенно. А котрій годині можно будет побачить этот мастер-класс? Уже відомо, чи ні? На Масляну? Так. Так, у нас народні гуляння розпочнуться о 13-й годині біля міського палацу культури «Корабельний», що у Корабельному районі міста Миколаєва. Я так розумію, там буде багато колективів, багато різних сюрпризів. Так, буде дуже обширна програма, планується із 13-ї до 17-ї години. Там будуть і народні гуляння, і показові виступи, і навіть буде клуб історичної реставрації «Бродекс» демонструвати
реставрацію історичних боїв. От, лицарі будуть, також козацька громада буде брати участь у цьому заході, і наші творчі колективи, і колективи Кульбакинського будинку культури. Ну, тобто програма буде надзвичайно цікава, тому з великим задоволенням запрошуємо усіх жителів міста Миколаєва 26 лютого о 13 годині на площу біля міського палацу культури «Корабельний». Ну, я думаю, ми також, всі глядачі дитячого майданчика, приєднуйтесь до нас обов'язково в цей день. Хочу повідомити, нагадати, що сьогодні в нас були вихованці любительського об'єднання народної творчості «Чарівниця» міського палацу культури «Корабельний». Дуже рада, що ви до нас завітали. І також хочеться сказати глядачам, які сьогодні на нас дивилися, які сьогодні нас бачили, що ви також можете прийняти участь в нашій програмі. І всього-навсього потрібно написати нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, тому що місця дійсно дуже багато. Всі, хто хочуть прийняти участь, я не бачу ніяких перешкод, тому, будь ласка, пишіть, ми обов'язково всім відповімо. Хто хоче, приїдемо до вас в гості. Якщо немає можливості, запрошуємо вас до нашої студії. Вмикайте нас з кожної суботи та неділі о 15:30. Зустрінемось рівно за тиждень.